На червневій сесії міськради розглянуть питання про виділення понад 5,5 мільйонів гривень на Українську академію лідерства. Це програма неформальної освіти для підлітків. На попередній сесії це рішення не підтримали. У частини депутатів виникли питання, чи доцільно витрачати гроші саме на це. Виконувачка обов'язків керівника академії Євгенія Матейчук каже, частину грошей отримають через гранти та з держбюджету. Програма потрібна для виховання майбутніх лідерів. У них є лекції, є блок, да, інтелектуальна частина, але разом з тим у них дуже багато практики, вони роблять проекти, події, обов'язково ця частина. У них багато спорту і у них багато експедицій по регіону, по країні, за кордон. За словами Матейчук, гроші, котрі можуть виділити на сесії, потрібні для проживання, харчування та навчання студентів. Понад 5,5 мільйонів може вистачити на завершення цього навчального року та частину наступного. В академії навчаються студенти зі всієї України, а не конкретного регіону. Проходять за конкурсом. На попередній сесії депутатка Оксана Зубжицька не голосувала за проєкт рішення. Я би хотіла, щоб у нас була якась гарантована квота, що саме наші мешканці, наші діти, студенти будуть 100% мати змогу отримати навчання в цій школі. І потім, якщо ми фінансуємо цей проєкт, то якось би так передбачити умовами контракту з цією людиною, щоб вона рік чи два чи три, умовно кажучи, якийсь час працювала потім в закладах нашої громади. За словами Зубжицької, якщо цю думку врахують під час прийняття рішення, то вона голосуватиме за. На минулій сесії депутат Сергій Бостан підтримав проєкт рішення. Дуже важливо, щоб в Чернівцях відбувалося якомога більше заходів і створювалося якомога більше умов, де будуть брати участь відомі експерти, тренери, люди, які зможуть приїхати в Чернівці і працювати з нашими місцевими мешканцями, з молоді, які зможуть так само розповідати про потенціал Чернівців, адже до нас так само приїжджатимуть учасники з інших куточків нашої країни і за меж України, і це теж промоція регіону, промоція наше місто, і потрібно все робити для того, щоб Чернівці звучали якомога частіше. Зараз осередки академії працюють у Львові та Ужгороді. У Львові на цю програму виділили 6 мільйонів гривень з міського бюджету, каже керівник відділу молодіжної політики Ростислав Юник. Спитів, це на мою особисту думку, що власне Українська академія лідерства, вона виховує молоде покоління, тобто вона виховує молодих якісних лідерів. Для нас це молодих якісних кадрів. За словами Матейчук, якщо депутати виділять гроші, в академії у Чернівцях зможе навчатись 40 підлітків. Наразі вони не мають приміщення. Спершу очікують на рішення, щоб розуміти, чи зможе запрацювати програма в Чернівцях. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.